шановні, шановні скорбушні громади, ми сюди прийшли насамперед пошанувати Ірин Вишли, пані Ірин, пошанувати, аби і заявити наш протест, нашу незгоду, наше презирство кілером, який наважився укоротити у розквіті сил Іринин працю. Науковича, відома всій Україні. І я хотіла, думаю, що ви хочете знати її ще дівчинку. В своєму листі до Ірини, Ірини Дмитрівни Корієнт, на 40-й день я їй нагадувала той епізод, в який не міг мене супроводжувати ціле життя. Два збитошники билися, робили свої обрахунки якісь, а старшого ще в 6-му класі, а старшокласники били їх до директора на суд. Я казала, що я ще не бачила, щоб люди не так билися, ще під стінами школи. Я знаю, що б'ються тварини рогами, котницями, чим билися, тими руками, що обнімають маму. І, звичайно, ці роги і копита викликали не сміх, а регіт. А синтезі на першої партії двоє дівчат. І Руся личко і зображає усміх. А сльози капають з очей. То я, звичайно, питаю. І Русю, чого ти плачеш? Я думала, що може і лише зачепили, чи я. І вона мені відповідає. Бо я не могла їх розборонити. Дівчинка плаче від того, що вона не могла розборонити людей. Я ще бачила кілька разів її сльози. І це мене змусило піти до батьків, не викликати їх, бо злочину в сльозах нема, не викликати їх, а піти поговорити. Чому лісні? І я розстала з питанням, Яков і Руші. Каже, Анастасія Йосиповна, не звичайно це. І Руші дуже тольче безсильна. І вона як сама, не говорить, щось тобі зробити, то, звичайно, сльози появляються. І я ж собі взяла це до серця. Плаче дівчинка, якщо не може щось подолатись, плаче від безсилля робити добро. Я вона нагоду пізніше переконати, що не тільки вона, то присутні її однокласники. Не ображайтеся на мене, я вас всіх пам'ятаю. Але сьогодні мова про дитинське, якому формується характер. Ірина із сім'ї побожної, із сім'ї, яка допомагала виживати нашим репресованим священникам. І мені було зрозуміло, що вона намагається жити правдою. Вона шанує Божу свободу. Мені було то зрозуміло, але таких дітей, звичайно, було то хасно. Вона була одержима правдою. Вона бачила навіть, як учитель щось десь не побачив і щось десь вони так, може, і зробив, запоміляються і вчитнули, то вона вмивалася слізьким. Але ті сльози зникли, і не я їх осушила, а осушила їх, як називала Ірина, рідна партія. Вона любила всіх людей. Ми спілкувалися з Іриною,
не майже, як я написала в статті, а більше півстоліття. І я досі не можу не те, що зрозуміти, а досі сказати собі твердо, хто хотів твоє спілкування, кому потрібне було це спілкування з старою вчителькою. І, може, і мені найбільше. Бо Ірина згадувала кожне свято релігійне, державне, День рідної мови.